Друзі, всім привіт! І сьогодні ми йдемо в Чорнобильську зону відселення. В зону відселення з радіацією та з закинутими будинками. Ми не знаємо, що там нас чекає. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Особливо я, бачите, як вдягнулася. Прям спеціально для походу в Чорнобильську зону відчуження. Зона наша. Йдемо, бо якась машина їде. Так, це початок уже села. Називається воно село Любарка. Житомирської області, Чорнобильська зона відселення. Тут нас зустрічає такий великий крест. Десь в селі є церква діюча, і десь тут в селі живуть ще відлюдьки, да? Відлюдьки вони називаються? Отшельники, коротше. Це Богдан Хмельницький, дивіться. Наш український гетьман. Ну що, як ти думаєш, круто буде тут? Ну, звичайно. Ти вже перший раз тут? Да, то я вже 100 років в зоні не була. Ну, я в цьому селі теж ніколи не був. Я ходив по зоні обов'язкового відселення, але це було ще навіть до 2014 року, ще до початку війни російсько-української. Зараз туди попасти нереально, ну, ви знаєте, з яких причин. Тому ми зараз викручуємося з того положення, де можна ходити. Просто знаємо, що отут, певно, в цій місцевості можна трошки полазити. Поїхали ми з Вікою сьогодні в зону відчуження, трохи подивимось, що там залишилось. Це зона обов'язкового відселення, тут теж є радіація, тут теж є закинуті будинки. Ми тут були дуже рідко, хочемо знайти щось цікаве та показати вам. Дивіться до кінця. А вон за нами табличка якраз, яка каже, що тут радіаційна небезпека і полювання, збір грибів, ягід тут заборонено. Друзі, приїхали до ось такої церкви. Це церква архістратига Михаїла в селі Базар. Між селом Базаром та селом Любаркою Житомирської області у зоні обов'язкового відселення Чорнобильської атомної станції. І ось така радіація. Тут бачите, 70, 75, 80 та більше мікрорентген в час. Тому що тут проходив західний радіаційний слід. Ця церква іноді діюча. Іноді сюди приїжджає священник, та тут... О, є касиночки, да? Да, дівчатам ж, типу, православним не можна, типу... Без головного, короче, убору. А пацанам, наоборот, нельзя в кепках заходить внутрь. Тут така атмосфера, як в этом. Красно? Красно? Так вона дуже схожа на церкву в селі Красно біля Чорнобильської станції. Тут, до речі, теж є трохи перевищення радіації. Норма до 30, а тут 40. До речі, друзі, ви багато питали, цей дозиметр, радіокод. Він дуже-дуже маленький, бачите такий? Я його завжди ношу з собою, щоб розуміти радіаційну обстановку. Його вже можна купити. Фірма знаходиться зараз в Європі. Це європейська фірма. Тобто можете вже купити. Посилання є під відео в описі, кому цікаво. Так, продовжуємо нашу екскурсію. Тут, дорогі браті і сестри, ввести себе в церкві надлежить тихо і благовенно. Храм, дом Божий, таїнственне жилище Царя Небесного. Дивіться, як тут гарно. Вообще чистесенько. Тут, типа, записочки всякі пишуть. За здоров'я, за упокой. Щось радіація тут теж є, бачите. Трошечки-трошечки перевищення. Ікони всякі старесні. Фрески, мозаїки. Ну, цей храм трошки менше, ніж в Красно. В Красно ще по бокам є, можна вийти. І є другий поверх для хору. Ти просто покажи, які тут гарні ікони. Так, а чистенько, як ти глянь. Ти представляєш, це типу зона обов'язкового відселення, радіаційно забруднена, а тут так чисто. Це він, так? Ні, гарнесенькі такі ікони дуже є. Так, да, кидай туди. Ну що, як туди тут? Дуже. Це так от виглядала церква Красно. Точно так. Ти ж перший раз, так? Да, тут? Угу. Ніколи не було. Так в церкві Красно теж радіація така ж сама. Трошечки-трошечки перевищення, бач? Хоча на вулиці 80, тільки що я міряв. Машини їздять, це дорога. Іде з Варшавської траси на село Народичі, на Овруч, туди.
Тобто сюди можна приїхати навіть на своїй машині і попасти в цей храм. Ну, тут не заборонено, як би по правилам тут заборонено зупинятись, бо це зона відчуження вважається, зона відселення. Але тут особо не ганяли раніше, і я думаю, що не ганяють і зараз. Бо це така, типу, вважається несерйозна якби зона. Ось, бачите, 60-70, ну, тобто радіація підвищена. Така лавочка є прикольна. Зараз тут трошки віддихнемо, може перекусимо з Вікою, та поїдемо далі, покажемо вам, які тут є закинуті будинки, в яких раніше жили поліщуки, жителі Житомирської області, яким не пощастило в радіаційному плані, що з'явилось забруднення після аварії на Чорнобильській станції. До речі, друзі, якщо вам подобається відео українською, обов'язково підтримайте лайком мій канал, тому що гадські кацапи мій канал тягнуть на дно своїм, те, що вони тут прибувають на моєму каналі. Тому підтримайте, будь ласка. І хто може, можете копійкою підтримати, також підписатись на платну підписку. Там ви зможете дивитися всі відоси першими, які виходять на мій канал, на тиждень, там, на пару днів першими дивіться, ніж усі. Всім дякую, друзі. Погнали далі. Це вуличок якийсь. Для пташок, напевно. Бачите, тут 80 уже. Це старе дерево теж може фонить нормально. Який тут рівень радіації? Там, бачите, шлагбаум, туди, типу, не можна йти. Ось ось магазин якийсь закинутий. Ну і пам'ятник воїнам. Зараз ми до нього підійдемо, поміряємо фон. На мох, там, де мох, кажуть, фонить. Да, бачите, 70 мікрорентген. Це 4 рази вище. О, тут взагалі шкварить. Ого. Опа. Хороший тут фон. Майже 100. А тут скрізь фонить сильно. Бачите, закинутий магазин. Так, ну тут у нас традиційно стоїть пам'ятник радянським воїнам-визволителям, воїнам Другої світової війни, які воювали за свою батьківщину. Я думаю, що після цієї війни будуть такі самі пам'ятники, але вже нашим сучасним героям, які зараз воюють в складі ЗСУ, визволяють нашу з вами рідну батьківщину, Україну. Віка пішла дивитися закинутий магазин. Я колись вже його дивився. Зараз ми поїдемо вже в село Лозниця. Вже не лісі, так? Після рижого ліса гуляє. 80-90. Ну, сотки ще не було. Може тут десь? Да, тут нормально так осіло радіонуклідів. Що, погнали далі. Друзі, йдемо зараз по селу гуляємо. Ми йшли отаке якийсь двохетажний будинок. Не знаю, що це було. Воно, може, взагалі недобудоване було. А так хрен його знає, що це може бути. Ну, там далі, походу, туалет. То що не треба бігати. Щось таке інтересне було. Бачиш, які вікна панорамні, да, класні, да, прозорі такі. Іди, іди. І сходи красиві. Це, може, навіть школа була. Це може, точно школа? Туалет? Так. Да. Це точно туалет, повір мені. Причому він не такий грязний, як багато туалетів біля трас. Шок контент. Знайшли туалет в зоні відчуження, так? Ну, але ж тут мін не було. Ну я йти туди, звісно. Ой, що тут таке? Заїхали в село Любарка. Воно вважається теж в зоні відчуження, в зоні обов'язкового відселення. Зараз подивимось, що тут є цікавого. І так, перше місце, яке у нас на нашому путі з'явилося, це та будівля двоповерхова. Цікаво, що це, як ти думаєш? Сільрада, мабуть, була. Сільрада така крута? Може бути. Дуже красиві тут ялинки, бачите, які? Старі.
Да, дивись, яка пліточка класна. Да, кофельок. Кофельочек такий. Диви. Хорошенький, да? Угу. Його тут, наверное, і відбивали хтось. Наверное. Забирав, бачиш, ту плітку. Блін, на другий поверх не піднімешся, на жаль. Тупа, блін, драбини нема. Сходів нема. Ну це ж зона. Зона? Ну, покажи, які є, які класні. Да, їх хтось відбивав, а може і саму попадало. Від часу. Ага, які класні, бачиш? Да. Як це їх не позабирали? Ну, як це під них ще мін не положили, орки? Так, так. А ми тут так лазимо вальяжно. Так, а ми що тут передали? Норма? Ну, так. Да. Так, да, без одної норми, так. Да. Трошечки там буквально, не багато. Ну, природа тут шикарна, звісно. Просто шикарна. Так, друзі, приїхали ми до таких будиночків. Ось один. І ось другий. Тут цілий двір, бачите? І на вид воно якби закинуте, як будто, так? Да? Ну що, Вік, давно ми вже не сталкерили, да, з тобою? Капець, це справжня зона, я просто... Який фонить? Скільки фонить? 39? Нормально. Відкрито. То хитра така закривачка просто. Це хатинка, мабуть, для людей, які в церкві. Так, да, це для віруючих, які в церкві там живуть. Це вони в таких хатах, може, і живуть. Таке, як будто печку топили недавно, да? Mm-hmm. А, печки нема, усе була печка. Грубка, бачиш? Mm-hmm. Розобрана щось. Ну, якщо печ тут зробити, тут можна жити, в принципі. Що по радіації? Mm-hmm. Подивіться на це. О, Господь Бог дереться аж за голову, мабуть, бачиш на. Росіян, що вони творять в Україні. Чисто. А, так ось робоча піч. Ось і дрова заготовлені. Ти що, і умивальничок диви який. Воно. Штанці. Це позносили, мабуть, з різних закинутих хат, в яких вже 30 років ніхто не жив. Меблі. Матраси. Двері, різні вироби з дерева, що бачите, шафа. Ого, так тут повністю шмотками забито все. Так, звісно, не дуже хорошо шариться. Бачите, молитва слов. З правилом по святому причастю. Да, це церковники тут живуть. Віруючі люди. Зошит для малювання, бачите. Тут там щось писало. А, здравия, это ці записки, бачите, писав. Ладно, положимо так все, як було, щоб людина не подумала чогось, що тут якісь мародери шарились. Бачите, тут теж куча всього. Це ж так люди живуть. Воно від компакт-диска, упаковочка, іконки. Ні, ми, друзі, ми ніколи нічого не чіпаємо, ніколи нічого не забираємо з таких хатин. Ми чисто дивимось і показуємо вам. Ще робимо фотографії. Все зачиняємо, все як було. Світла нема. Я, типу, впевнений, що тут жили якісь церковники, але чого їх тут зараз немає, я не знаю. Може, воювати пішли. Може, в якесь інше місце переїхали, не знаю. Можливо, хтось із вас знає, село Любарка. Воно якби напівжиле, тут є пару хат, де живуть самосели. Все, мир, мир цьому дому. Хай у них все буде добре тим людям, хто тут живе. Або іноді живе. А ми підемо подивимося ще іншу хатинку. Так, друзі, друга хатинка вже. На вид теж дуже-дуже класно виглядає. Порівняно з іншими в цьому селі будинками, які, від яких навіть стін не залишилось. Виноградик. Що там, теж типа закрито?
Подивимось. Йдемо далі. Тут якийсь підзавалений будиночок. Цегляний. Доволі великий був. Може навіть і не будиночок, а якась адмінбудівля була. А може будинок на дві сім'ї, знаєте, таке раніше було такого багато. Ну, ризикувати не будемо, прямо до нього підходити, там дивитися особо нічого, вже дерева ростуть всередині будинку. А по путі до нього можуть бути якісь вибухонебезпечні предмети. Ну що, Чорнобиль? Ну, да. Чорнобиль, ну не Прип'ять, к сожалению. Тут пахне як в зоні. Верніше, це вже в зоні. Це дорожче надо, тому що тут не. Тут много, дивись. Там, де нас хтось разу забили. Все, там вже закінчиться було. І далі бачите, було так і чому. То може на рибалку туди ходять церковники якраз? Може. Тут поки є асфальт, ще можна пройтись. Бачите, асфальт старий. А там, да, видно, що якесь болото починається. Туди йти вже не будемо. Що йдемо, затаїлись. Якась лань чи хто-то був? Косулька. Косуля як вибіже, буквально пару метрів від нас. Я включаю телефон і нажимаю на фото. І воно, да, вместо того, щоб знімати, сфоткало, але, мабуть, вряд ли попало в кадр. Не встигли заснятися. Дуже-дуже близько. До останнього ж сиділа, блін, косуля ця. Друзі, ми вже під'їхали в село Лозниця, наступне село в зоні обов'язкового відселення. Що тут по радіації? Дуже підвищення, якщо можеш. 40, да, підвищення. Там було 50. 39, хоча все, жива хата. Щоб ви розуміли, оце закинутий, напевно, клуб, да? Так. Да. Ну, щось таке. Клуб, скоріше за все. Це обично клуби такі, типу, великі. Як двохповерхово, ну, бачите, жива хата. Живуть люди, а рядышком тут такий абандон. І теж така плитка, диви. Бачиш? Така ж сама плитка, як там. Да, теж. Гарненька. Тут норма. Ну, всередині завжди норма. А, як це його ще на цеглу не розібрали? Місцеві. Отам через дорогу теж жили хати, бачите? Теж люди живуть. Ну, я не знаю, типу, самосели вони чи ні, чи... Ну, по карті тут зона відселення, та й радіація є. Добре. Ось цим людям, бач, розрішили тут жити, видно. Ну, по Вікімапі я дивилась, по верні Вікіпедії, це жилі села, я б не догадалася, що це зона. Ну, я б туди їхала, де їхала. Ось так, я вирядилась зону. Це в нас, мене снайпер бачить краще. Та зараз взагалі нам рекомендували, якщо десь в лісі заходиш, то треба щось таке ярке вдягати, щоб тебе, типу, не заподозрили, що ти не хороша людина, коротше, з іншої країни, з якою війна. Ніякого камуфляжа, якщо ти не військовий. Ну так, да, або чорне, або біле, або щось ярке. Все, ми перевірили вже цю дорогу. Та тут не кругом нас питати. Ну не кругом, ну розтяжок нема до цього здання, по крайній мірі. Хорошо, що це, квіти? Я навіть знаю, хто піде в зону. Та ні, я впевнений, що ми не перші будемо. У нас все-таки чувство осторожності, воно дуже-дуже развито у нас двоїх. Ну я в тебе не вчився. Я раніше більше пофігіст був. Коротше, друзі, ви просто обов'язково повинні поставити лайк цьому відео, тому що в мене руки трусяться, дивіться. Я тікаю, мені реально дуже стрьомно. Друзі, поки ми гуляємо, дивіться, що ми знайшли. Тут якийсь смітник. Ми думали, що це, типа, все вже, а це новенькі. Новенькі упаковки, реторти з українського сухпайка ЗСУ.
Це дуже смачна річ. Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення ми ходили в походи і брали з собою таку їжу. Вона дуже ситна і дуже багато сил дає. І вона реально смачна, така як домашня. Дивіться, скільки їх тут. Вони, напевно, просрочені, я так розумію. Каша рисова з куркою. Капець, вони такі класні. Картопля з овочами, йо-моє. Картопля зі свининою. Це дуже смачна штука. Не знаю, чого його викинули. Скоріш за все, хоча ні, диви, вжити до 2024. Блін, лучше б нам віддали. Що, заберемо пару штук? Ну, забери, ну, їсти мене був. Може, котику може, віддамо. Можна тваринкам віддати. Його треба відкрити, понюхати, якщо воно не воняє. Да, воно просто нагріте на сонечку, і зараз жара капець. Воно може вже бути спорчено. Треба подивитися, на якій температурі можна його держати. Ну добре, візьмемо пару штук, просто хоча б тваринкам віддамо. Таке життя, на мусорки находимо. Да, ну я просто пам'ятаю, які вони смачні. Це капець. Все дуже удобно. Да, нормально пахне. Ну видно, що воно, коротше. Ну, воно ж на сонці лежало, прикинь. На сонці лежало. Ну, нету якогось ужасного запаху. Да, я помню. Куриця і овочі. Ні, хорошо пахне. Нормально пахне. Як розігріта їда пахне. Прикинь. Ну, треба його висипати, може якась собачка поїсти. Да, по-любому тут уже висипати треба. Непонятно, чому наші військові їх тут скинули. Наїлися. Я пам'ятаю, що вони дуже нормальних таких грошей коштували на всяких там Оеліксах. Теж раніше продавали там. Може, вони якісь отруйні. Вони продавались мінімум по 200 гривень за упаковка добова. Там добова, коротше, така упаковочка. На одну людину на добу. А тут вони тупо халявно валяються. Ну ладно, ми взяли пару штучок, погодуємо тваринок. Надіюсь, що не отравимо. Все, пішли далі. Так, дорогі друзі, зараз ми заїжджаємо в таке унікальне, можна так сказати, село, тому що частина його знаходиться у відселеній частині, вже, можна сказати, забрудненій частині зоні відчуження, а частина села знаходиться в жилій зоні, і там досі ще є декілька будинків, де живуть люди. Зараз подивимось, що тут взагалі є, та вже на кінець перекусимо, тому що дуже хочеться кушати. І у нас, до речі, сюрприз для вас, у нас є з вами канадський сухий пайок, який нам подарував наш друг, наш брат, сталкер з Кременчуга. Така ґрунтова дорога. Якісь канали закинуті. Може, навіть машини тут проїжджають пару разів в день. Так, ось. Бачимо першу вже заброшку. Ну, така дуже погано виглядає. Бачите, вже стіни просто залишились від будинку. Але на мапі на виді з космосу бачив, що тут є пару ще будівель, збереглося саме в закинутій частині села, тож зараз подивимось. Так, зупинились ми ось в такому міському клубі, точніше в клубі цього села. Всередині бачимо, що тут така полумусорка, тому що село полуживе. Ну, бачите, щось там розпаковували. Навіть. Це від чохла, від телефона. Пол знятий, бачите, написи. Місцевих, тих, хто відвідував це місце. Ні, ну що, класно. Не Прип'ять, звісно. Але за відсутності всього і так піде, да, погуляй. Так, все, сідаємо, бо я вже помираю з голоду. Так, ось такий у нас сухпайок є. Це канадський сухпайок, який нам прислав наш брат, сталкер з Кременчуга, Віталік Говорун. Тобі привіт. Кременчуг, великий. Правильно говорить. От що ви всі. Дуже так... дякую тобі. Зараз будемо пробувати, що воно таке. Канадських сухпайків ще не їв. Їв наші українські, вони взагалі самі топові. І їв орковський, він отакий. Фігня. Ні, в натурі фігня. Попробуємо канадський. В Канаді, до речі, дуже багато живе українців. І до війни жило. А зараз, я думаю, ще більше живе. Ух ти. Це у нас що таке шоколадка? ЄСТ-142 написано.
Фрукт-коктейль. Фруктовий коктейль якийсь, да? Типа. Я даже не знаю, як його відкрити. Ладно, відкриємо потім. Давайте подивимось, що взагалі тут є. Це у нас що таке? DX Beans. Я не знаю, що це таке. Є отака таблеточка. З якимось малюнком навіть. Це напій йогуртовий. Pain гамбургер. Знаю, що це значить. Больовий гамбургер чи що? Зараз попробуємо. Цитрон лайм, це якийсь напій, напевно. Два таких. Однакових. Теж не знаю, що воно таке. Це прикол, пам'ятаєте? З дитинства таке тік-так ось. Чотири штучки. Це теж якийсь джем, мабуть. Ось два таких. Так, ну це, мабуть, основне. Просто може бути, що тут, типу, готувати треба. Половину цього всього. А, забув показати, до речі, не з кафе, отакий огромний пакетос. Це щоб, мабуть, тиждень не спати. Тут тупо дофіга його. Ложечка отака дуже качественна. Ну, така нормально так зроблена. Не за 3 копійки з магазину, а тебе. Отаке. Це, мабуть, основне блюдо. Так, ну що, спробуємо? Це щось з бобами. Пахне бобами, капець. Все отак виглядає. Горохова каша. Так, да, нагрітим воно було вкусніше, я думаю. Ну, нас нагріть нічим, будемо їсти таке, як є. Я думаю, що ліниві, якщо є канадські солдати, вони теж не розогрівають. В натурі гамбургер, так? Да? Да. З солью, так? Да? Чи що це? А, це, мабуть, щоб влагу, так, да, забирали? Це сюди, мабуть. В натурі гамбургер. Вот. Типа, так? Да? А, начинка, так? Да? Додати можна. Фрембоїсис. Ні. Ні. Капець. Вот бутер, вот. А от это що? Джем какой-то. А, джем. Да, немного они какие-то извращенцы в плане вкуса. Ну, имеется в виду, что вместе с лодкой. В основном. Да, это паста, короче, это. Ореховая паста. Вот что. Типа халва, да. Ты же халву любишь. А як у них мог вот этот бургер сохраняться в пачке? Тоже вопрос, кстати, да. У нас Для сухарі в ЗСУшних сухпайках. А у них бачиш? Вона м'ягенька, да, ця булочка? Да, звісно, дійсно. Офігеть. Як булочка може сохранятися декілька років. А що це таке? Beverage bag. Наверное, якщо ти не доїв, типа. Блін, це що, мусорний пакет? Офігеть, прикинь. Вони за екологію борються. Не знаю, я голодний, мені каша нравиться. Тут якісь фрукти, короче. Тут щось так прожимається. От, блін, чесно скажу, мені каша нравиться, але наш ЗСУшний сухпайок гораздо вкусніший. Він якийсь сладкий, от я не пойму, чому такий запах сладкий. Ну, це краще, ніж американський, по-моєму, намного. Американська може розігрівати було, ну, типу, і там вермішель сладка теж була. Я не розумію цього прикола. Може там моркви много, може у них там в Америці, в Канаді морковка, типа, сладка. І кажеться, що, типа, а у нас не така солодка. Може бути. Блін, ну, ребят, напишіть в коментарі, як може, блін, булочка зберігатись м'якою на протязі декількох років. Це прикол, звісно. Блін, ну, бачиш, у канадців технології. І бачиш, що примічательно, що в іноземних сухпайках все солодке майже. Да, це я теж замітив. Що в американському, що в цьому канадському багато солодкого. Але канадський дуже крутий, я навіть поїм щось. Отак тут полотенце, диви, навіть є. Даже в наших сухпайках маленька салфеточка тільки. Так в наших зато як вкусно, блін, це, ну, по-домашньому. У нас, типа, привична, жирна, там, да, з да, м'ясом, да, типа, да. Все, ми ж м'ясоєди, типа, а тут м'яса нема. Як повезло. У нас просто в наших сухпайках там завтрак, обід і ужин. Это сладкое, это горькое, это солёное. А что ты делаешь, кстати? Это ж с этим, с мышонкой. Я просто голодный после нашего целодневного тура. Ну, честно, я не знаю, на целый день мне бы, наверное, не хватило. То.
Наш український сухпайок, там все-таки він дуже ситний. На одну людину. Ми його на двох кушали в зоні. Ну він притирається, наш пайок. А на одну людину там може нормально найдатися, навіть такий кабан такий серйозний. Прикол в тому, що наш сухпай довго не поїси. А тут такі продукти в канадському, які можна кушати кожен день. І це і легший грати, ніж наш. Друзі, всім дякую за перегляд. Наше відео вже підходить до кінця. Будь ласка, підтримуйте лайком, підписуйтесь обов'язково на канал. Тут буде багато всього про Чорнобиль. Також після війни теж обов'язково буде Чорнобиль, будуть нові походи. Підтримуємо всіх наших захисників, наших ДСУ. Вперед до перемоги! Слава Україні, друзі!